Ну а коли дійдуть їхні руки до розгляду паливного законопроекту, який наробив галасу серед водіїв? Адже депутати пропонують змінити акцизи на пальне, збільшивши їх для автогазу і навпаки зменшивши для бензину. Автори законопроекту кажуть про справедливість і штучно занижену ціну на автогаз. Опоненти цієї ініціативи звинувачують депутатів у підіграванні бензиновому лобі і бажанні залізти в кишені до українців, які перейшли на газ саме через дорогий бензин. Ситуація непроста, адже автівок, які заправляються бензином та газом, приблизно порівно 2,5 мільйони проти 2 мільйонів із хвостиком. Наш Сергій Костеш намагався оцінити, хто насправді буде у виграші. Автогаз проти бензину. Найкращий газовий автомобіль. Чи подорожчає популярне пальне за новим законопроектом? До 16,5-17 гривень. Шок газовиків. Це не європейський курс. Та реакція прибічників бензину. Нам опять повишають ціну на цей газ. Ми як наркоман. Ми зібрали всі аргументи сторони. Зараз розкажемо про всі плюси і мінуси можливого нововведення. Газ вам у бак. За останній час автомобільний газ здійснив в Україні справжню революцію. Блакитне паливо перетворилося в одне з найпопулярніших. За останні роки газ став справжнім спасінням для мільйонів українців, які просто не можуть дозволити собі їздити на бензині. Так само я кілька років тому встановив собі ГБО. І це цілком зрозуміло, адже ціни на газ на стелах заправок майже вдвічі нижчі, ніж на бензин, вартість якого зросла через катастрофічне падіння гривні у 2014-2015 роках. Тож той, хто встановив собі газобалонне обладнання, суттєво заощаджує на кожному літрі пального. В столичному регіоні, де ми представлені, газ займає 45-50%. На тлі коронакризи, коли в людей стає все менше грошей, кількість тих, хто встановлює ГБО, постійно збільшується, кажуть на спеціалізованих СТО. Практично кожного дня ми встановлюємо автомобілі, просто можливо не на кожному СТО. Але все одно цей попит є, все одно люди приїздять і він нікуди не дівається. Від такого розквіту збільшився і газовий імпорт. Ця газоналивна станція нині приймає десятки газовозів на день. Щоб розвантажити всі ці вагони з газом, потрібно півдня. І розвантажують їх тут день по день усе більше, оскільки попит на автогаз в Україні тільки зростає. Один з тих, хто скористався нагодою різницею в ціні – Дмитро. На робочих автомобілях із ГБО він об'їздив усю Європу. Тут дуже великий у мене пробіг, близько 2 мільйонів кілометрів. Тож, відчувши всі переваги, встановив гази на свій сімейний універсал. Установка за 15 тисяч гривень – одна з найсучасніших. Фільтр нового покоління, редуктор захований фактично в такій природній ніші автомобіля. Окупитися така установка йому має всього за кілька місяців, бо різниця між газом і бензином шалена. Один кілометр проїзду на газу коштує приблизно 1 гривня 42 копійки. Один кілометр на бензині – від 2,25 до 2,80 за кілометр. Та його плани можуть і не здійснитися, якщо народні депутати таки збільшать акциз на газ. Нині податок на 1000 літрів автогазу в Україні становить 52 євро, тоді як на бензин – 213. От нардепи і начебто хочуть відновити справедливість, зрівнявши обидва акцизи в ціні. Насправді це схема, яку протягнув в свій час пан Курченко, поплічник Януковича. Один зі співавторів законопроекту Олексій Мовчан каже, така різниця акцизів штучна. Це призводить до нерівномірного споживання різних видів палива. При її усуненні шляхом урівняння акцизних ставок газ дійсно подорожчає, але бензин навпаки подешевшає. Українці отримають дешевий бензин. Близько 3 гривні буде різниця і по тому. Ну, в дешевий бензин, як і в безкоштовний сир, українські водії не дуже то й повірили. Ну, що за дебілізм? Ну, серйозно. Ну, я вважаю, це неправильно, звісно. З понад 6 мільйонів легкових авто в Україні на газу їздить більше 2. Тож такий ціновий удар по кожному третьому автомобілісту в умовах коронакризи з боку держави виглядатиме нерозумно, переконаний Дорофеєв. Що виходить? Всі ці автовласники просто будуть кинуті. Тобто вони потратили свої кошти на переобладнання автомобілів, а тепер виходить, що вони потратили свої кошти невідомо куди, і економії ніякої немає, і екології ніякої немає. У Раді навіть розгорнулися справжні баталії, чи потрібен країні такий експеримент, і зареєстрували низку альтернативних законопроєктів. Має бути співвідношення між акцизом на газ, скраплений газ, і акцизом на бензин,
десь 1-4. Немає жодної європейської країни, де акциз на газ був дорівнював би акцизу на бензин. Жодної. Та все не так однозначно, каже паливний фахівець Сергій Куюн. У ЄС газ хоч і обкладається меншим податком, ніж бензин, але ж його споживання менше. Нігде в світі не продається кожен третій літр газу. В самих успішних странах – Польща, Турція, Італія, Корея – это лидеры мировые по потреблению сжиженного газа, 12% в балансе рынка сжиженный газ. Не 33, 12. І що ж тут поганого, що Україна лідер зі споживання газу? Газ не тільки не шкодить двигуну, а при правильному його обслуговуванні і встановленні двигун працює довше, менше нарікань і проблем з ним. Рідше можна змінювати масло. Дуже багато є технічних переваг від газу. Та головні проблеми, кажуть прибічники бензину, нас чекають в майбутньому. Від надмірного споживання газу може постраждати нафтопереробна галузь України, де працюють кілька заводів і десятки тисяч людей. Сьогоднішні заводи через низький акциз на скраплений газ, вони наближаються до свого виробничого технологічного мінімуму. Тобто, умовно, вони там за рік-півтора досягнуть певної відмітки, коли змушені будуть закрити виробництво. До того ж, саме бензин, дизель та газ українського виробництва хоч і не складають більшість на паливному ринку, проте завдяки конкуренції стримують ціни на імпортне пальне. І коли ми вб'ємо там свою переробку, яка у нас є, тоді поставщики, вони не поставщики не тільки газу, а й дизельного топлива, і бензину скажуть: о, ребята, так у вас вже і цього нету. Тогда вот вам плюс 50 баксов еще на тон. Ще одна проблема – енергетична залежність. Нафтогазові асоціації кажуть, майже весь автогаз завозиться до нас з РФ. Країна-агресор де-факто контролює поставки понад 70%. І це не рахуючи казахський газ, який також іде через Росію, або білоруський, який робиться з російської нафти. Їх можна завозити з Росії, з Білорусі, їх можна привозити з Європи, їх можна доставляти по морю. То что касается сжиженного газа, то здесь возможности по диверсификации очень ограничены. Та чи є у такому випадку хоч якийсь плюс для простих українців? Якщо акцизи відповідно до одного з законопроєктів будуть уніфікованими до 139 євро за 1000 літрів, тоді це дасть різницю в 2 гривні. Ми знизимо ціну на пальне, звичайно, на бензин. Представники АЗК запевняють, у такий спосіб виграють всі – вітчизняні заводи і водії. Але чи знизяться ціни на бензин разом з акцизами на нього? Де гарантія, що українські АЗК позбавляться прибутків від найпопулярнішого виду палива, особливо якщо конкурентний газ здорожчає? Тих, хто встановив ГБО, це не переконує. Вони вже мають газове обладнання. Яка ж їм різниця, що бензин подешевшає, якщо їхнє паливо подорожчає? А ставити свій транспорт на прикол в умовах коронакризи не дуже хочеться. При нових цінах на газ, які можуть відповідно до цього законопроекту зрости до 18-19 гривень, доведеться окупати це 10 років, це вже втрачатиме сенс. Топливо не є товаром першої необхідності. Соответственно, ні один з видів топлива не може являтися апріорі соціальним. Як же тоді вирішити газово-бензиновий конфлікт? Автори альтернативних законопроєктів пропонують зберігати розрив в акцизі, можливо, не настільки великий, а імпортери газу шукають нові шляхи, як здешевити свій газ, якщо він подорожчає. Одна із основних статей розходів – це доставка газу від границ, від портів по Украине, да, если можем компенсировать хотя бы уменьшение процентов на 70 именно для сжиженного газа транспортировку по железной дороге. Поки що всі газові законопроекти лише обговорюються в комітетах, і невдовзі Раді доведеться приймати рішення щодо кожного з них. Тож, якщо нардепи вирівнюють ставки акцизного податку для всіх видів палива, газ на наших заправках однозначно подорожчає. А от чи подешевше бензин, як обіцяють автори законопроекту, ще велике питання. Сергій Костеш, «Факти тижня».